Чим небезпечний вірус папіломи людини? Про поширену інфекцію генітального тракту сьогодні говорять медики. Папілома вірус зустрічається практично у кожного шостого жителя планети. Як саме вірус потрапляє в організм людини, розповість лікар-акушер-гінеколог Віталіна Петровська. Передається трьома шляхами. Це контактний шлях або контактний побутовий шлях найчастіше. Це через речі, через якісь спільні там рушники. Це статевий шлях. При статевих контактах, причому це може бути навіть без статевого акту, але просто коли є торкання тіл. І від матері до дитини при народженні. Папіломавірус – це велика група, яка включає близько 100 різновидів вірусів. З них майже 80 штамів небезпечні для людини. Всі типи вірусу розподіляються по онкогенності у такому порядку. Є неонкогенні віруси, є низькоонкогенні і високоонкогенні. Ну, ми боїмося високоонкогенних типів, це сюди відносяться 16 і 18 тип, тому що вони викликають серйозні захворювання, спочатку дисплазії, а пізніше можуть призвести до раку шийки матки. До середньоонкогенних відносяться 6 і 11 типи віруса папіломи людини, які призводять до виникнення бородавок і гострокінцевих кондилом. Також ці середньоонкогенні віруси можуть викликати захворювання не тільки у жінок, але і в чоловіків. Наприклад, захворювання гострокінцеві кондиломи на зовнішніх статевих органах можуть викликати рак прямої кишки і кондиломи на геніталіях. Віталіна Петровська говорить, що на папіломавірус інфіковано близько 80% населення. В деяких пацієнтів може проявлятися, а частина з них є носіями хвороби. Не входять в ДНК людини, а просто вони є переносниками і існують на поверхні шкіри. Вірус папіломи людини активізується тоді, коли є знижена резистентність організму або знижений імунітет. Під час гормональних змін, це, наприклад, вагітні жінки, це жінки в менопаузі. Пацієнтів, в яких є хронічний стрес, також активується вірус. І люди, які мають шкідливі звички – це паління, вживання алкоголю. Щодо діагностики вірусу, то існує три варіанти. За допомогою ПАП-тестів на основі рідинної цитології, це у жінок, під час кольпоскопії також діагностується, і при здачі крові на високоонкогенні штами вірусу папіломи людини. На жаль, ліки від папіломи вірусу ще не винайшли. Основна тактика – це профілактика. Найкращий спосіб профілактики – вакцинація. В Україні можливі два варіанти – Церварікс і Гардасил. Церварікс – це вакцина, яка застосовується проти двох штамів високоонкогенних, 16 і 18 тип. І Гардасил – це вакцина, яка застосовується для чотирьох типів – 6, 11, 16 і 18 типи. В ідеалі вакцинацію варто робити до початку статевого життя, але можливо й у дорослому віці, за умови лабораторного підтвердження відсутності вірусу відповідного штаму в організмі. Церварікс – вакцина десь коштує в районі 1700 гривень. Її можна замовити в аптеці, але вони є і в вільному продажі. Можна купити, прийти до нас, наприклад, у жіночу консультацію, і ми проведемо вакцинацію. Щоб знизити ризик інфікування вірусом папіломи, лікарі радять. Профілактика вірусу папіломи людини – це по можливості не змінювати статевих партнерів, не відвідувати загально доступні бані і басейни, і підтримувати здоровий спосіб життя, раціональне харчування, сон і відпочинок. При підозрі на наявність інфекції або перших проявах захворювання важливо звернутися до лікаря за якісною діагностикою та своєчасним лікуванням.